Річниця електронного декларування. Ще рік тому можновладці в думці не мали звітувати про свої статки. Проте одна з вимог ЄС для створення безвізу з Україною таки змусила їх вивернути кишені перед суспільством. Як це було? Чому чиновники годинами намагалися внести декларації на сайт? Та чи були чесними у своїх фінансових звітах, дізнавалася Інна Кондратюк. Просторі коридори та цілковита тиша у кабінетах. Саме тут уважно перераховують усі статки можновладців і вишукують, що ті намагалися приховати у своїх деклараціях. Бувають розбіжності з тим, що в декларації зазначено, і те, що прийшли підтверджуючі документи або ми знайшли в реєстрі. І таких значних порушень у звітних документах народних обранців знайшли 4. А ще рік тому основна вимога ЄС щодо надання безвізу Україні була під великим сумнівом. Запустити систему електронного декларування не могли через технічні негаразди. Не відставати від графіка НАЗК попрохав президент. Всі мають вигорнути свої кишені перед суспільством з 15 серпня. Іншої дати я не розглядаю. І навіть чути не хочу про перенесення і прошу не вірити будь-яким чуткам та домислам. Утім, і друга хвиля декларування не минулася без скандалів. У березні чиновники не могли подати звітів, цього разу через систему, робота якої постійно спинялася. Прибули наші співробітники, велика кількість. Кажуть, Андрій Олексійович, ми не можемо подати декларацію. Чому ресурси, що стали державі в мільйони гривень, не працюють, тоді поцікавилися в голови НАЗК Наталії Корчак. Та відповідальність переклала на системних адміністраторів, потому просто на засіданні Кабінету міністрів зчинився скандал. Це просто професійна непридатність. Що з цим робити, я вже сказав. Зібрались разом і пішли в відставку. Не піду я в відставку. Чому? А чого маю йти в відставку? Це не питання з грошима, тому що ці нерви, які кладуться на цю систему, вони не коштують цих грошей. І от сьогодні голова НАЗК звітує, за рік отримали понад мільйон декларацій. Перевірити вповні устигли 244. Затвердили лише 39. Працюють повільно, бо роблять усе фактично вручну. Немає автоматичної перевірки. Що повноважена особа повинна сама зробити, вивчити декларацію і зробити в письмовому режимі, в ручному режимі запити до всіх органів. Це понад 10-12 органів стандартно, куди ми робимо запити. Не завжди отримуємо інформацію. Утім, такі результати Корчак не засмутили. Каже, мають інші приводи пишатись своєю установою. Завдяки національному агентству формується новий правопорядок. І чиновники повинні підпорядковуватися закону, а не, скажімо, діяти в звичайних межах і дослухатися порад їхнього керівника. Та не так схвально відгукується про НАЗК громадська рада при відомстві. Кажуть, за рік стати ефективним органом боротьби із корупцією їм поки не вдалося. На думку громадськості, оцінка агентства складає трійка з плюсом. І то виключно за намагання щось зробити. Інна Кондратюк, Андрій Барков, Юрій Довгоручко. Програма «Вікна» СТБ.